Майже тиждень тривали пошуки 11-річної Дарини Лук'яненко, яка зникла 13 червня в селі Іванівці. У середу ввечері, 19 червня, при відпрацюванні території поліцейські провели невідкладний обшук в одному із домоволодінь селища та виявили тіло дівчинки у вигрібній ямі. Правоохоронці затримали особу, яка підозрюється у вчиненні вбивства дитини. 20 червня голова одеської поліції Олег Бех та прокурор Одеської області Олег Жученко провели брифінг для ЗМІ, в якому розповіли про пошуки, розслідування та докази проти головного підозрюваного. Було оглянуто дуже багато домоволодінь, приміщень, територій. Практично 3,5 тисячі допитів на сьогодні зранку було зроблено. Ми встановили близько 800 осіб, які знаходились в районі місця скоєння злочину. Коло осіб встановлювався та автотранспорт, який приблизно в цей час мог переміщуватись по території ПГТ. Вони відпрацьовувались, оглядались експертами. Проведено було 10 невідкладних обшуків, які були погоджені місцевим судом і місцевим прокурором. Після проведення оперативно-розшукових заходів було встановлено причетність одної з осіб до вказаного злочину. Був проведений ретельний обшук, в результаті якого слідчими в вигрібній ямі, яка десь до 3 метрів, було встановлено тіло дитини. Неодноразово ми працювали з вказаним фігурантом, встановили його повну характеристику. Він вийшов з ринку десь за 4 хвилини до того, як вийшла наша потерпіла. Зайшов на своє подвір'я, дочекався, коли дитина йшла з ринку на танці, після чого затягнув її у свій дім, роздягнув дитину, намагався її зґвалтувати. Після того, як отримував опір, він своїми руками її задушив. Зазначу, що розслідується у нас 4 статті Кримінального кодексу. По хронології це частина 2 статті 146 «Незаконне позбавлення волі». У подальшому цей негідник намагався скоїти зґвалтування малолітньої дитини, тому в цій частині діє інкриміновано як замах на зґвалтування малолітньої особи. Це частина 4 статті 152 Кримінального кодексу України. В подальшому скоєно жахливе вбивство, яке кваліфіковане за пунктами 2 та 10 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу. Це вбивство малолітньої дитини, поєднане зі зґвалтуванням. Діє також додатково кваліфіковано за статтею 297, це наруга над тілом. Уже підготовлено повідомлення про підозру за всіма статтями, і одразу ми спільно з поліцією звертаємося до суду з клопотанням про тримання під вартою без альтернативи застави. Крім того, зазначу, що докази, які зібрані Національною поліцією не тільки вчора, а буквально з перших годин проведеної роботи, нам дають підстави вказувати, що підозра є абсолютно обґрунтованою. І в подальшому представники державного обвинувачення будуть дотримуватися чіткої позиції і наполягати на максимально відповідному покаранні – це довічне позбавлення волі. Наступні правила поведінки дітей з незнайомцями, можливо, допоможуть попередити небезпечні ситуації. Не треба вступати в розмови з незнайомими людьми на вулиці, в міському транспорті, інших місцях. А у випадку, коли поблизу немає інших людей, не відповідати навіть на запитання незнайомців. І при цьому не боятися показатися погано вихованими. Якщо незнайомці проявляють наполегливість в установлюванні контакту, необхідно терміново тікати від них. А якщо вони вас переслідують, необхідно голосно кричати, звати на допомогу. Не приймати подарунків і особливо любих видів частувань від незнайомців. Ніколи не заходити одному в під'їзди будинків, ліфти, інші замкнуті приміщення разом з незнайомими людьми.
Ніколи поодинці, без друзів або батьків, не надавайте допомогу незнайомим людям у перенесенні речей, особливо до них додому або до їхньої машини. Ніколи не приймайте пропозиції від незнайомих людей сходити в кіно, кафе, бар або покататися на машині. Не приймайте від незнайомих людей пропозиції знятися у рекламному ролику, надати допомогу в устрої на роботу або навчання. Про всі дивні зустрічі, подарунки і пропозиції незнайомих людей обов'язково і негайно повідомляйте своїм батькам або вчителям. Пам'ятайте, що говорити ласкаві слова, обіймати, цілувати, дарувати подарунки і перегощати насолодами можуть тільки дуже близькі люди.